Наприкінці 19 століття Проскурів починає інтенсивно розвиватися. На межі двох століть відкриваються великі промислові підприємства, споруджуються житлові будинки, магазини, відкриваються нові учбові заклади, театр та бібліотека. Так як Проскурів під час Першої світової війни був прифронтовим містом, у вересні 1914 року тут відкрилося два шпиталі для поранених на 200 та 500 чоловік. На початку 20 століття у місті прокладається телефонна мережа та з'являється електрика. А також починає виходити газета повітової земської управи «Наша земська газета». В зв'язку з прифронтовим положенням міста у 15-му році було проведено евакуацію двох навчальних закладів. Це реальне училище було евакуйоване до Єлисаветграду, а жіноча гімназія була евакуйована до Полтави. В 16-му році в Проскурові, як прифронтовому місті, формуються нові військові частини та зосереджуються резерви. Розташовуються тилові установи, склади, парки та шпиталі. Проскурів також став місцем перебування підрозділів союзницьких Росії військ, це англійського панцерного дивізіону та французького авіаційного загону. На теренах нашої області люди здавна займалися сільським господарством. Тому всі події, які відбувалися на Поділлі, у першу чергу відображалися у настроях та на добробуті селян. У роки Першої світової війни держава була змушена проводити мобілізацію запасних військовослужбовців, призивати новобранців, видавати наряди на тилові роботи людей та коней, проводити реквізиції, і усе це лягло важким тягарем на плечі селян. Саме тому в цей час виникають масові селянські протести. Під час липневої мобілізації 14-го року на Поділлі також відбулася хвиля виступів запасних та оцелян, один з яких був у Проскурівському повіті. Найбільші селянські заворушення відбулися в 16-му році під час всеросійського сільськогосподарського перепису. Вони почалися 1 червня в Ушицькому повіті виступом селян сіл Тимків і Колодіївка, і охопили всього 16 сіл. Серед селян поширювалися чутки, що перепис відбувається з метою реквізиції та збільшення податків. І ці виступи переважним чином мали без сумніву політичний характер. Зважаючи на те, що через територію Поділля було прокладено залізнодорожне полотно, відтак тут формується ще й потужний середній клас, що займався торгівлею. Проскурів та містечка вздовж колії стають осередками торгівлі. Виникають виробництва, пов'язані з переробкою як сільськогосподарської, так і добувної сировини. Анна Герман, Олександр Галянт для інформаційного випуску.